Маємо можливість ще поговорити з нашим гостем, з Олександром Сіренком. Пане Олександре. Так, чую вас. Дякую, що повернулися. Отже, зима може попит збільшити? І наскільки він може зрости в цій ситуації, зважаючи там на потребу заправляти генератори, дизелі? Ну, дивіться, ринок нафтопродуктів, він складається з двох основних частин в Україні, в принципі, як і в Європі. Це промислове споживання нафтопродуктів та те пальне, яке продається через АЗС. І саме промислове споживання в Україні формує 2/3 від всього обсягу. І наразі воно поступово рухається до мінімуму споживання, бо в нас сільхозвиробники вже закінчили свої роботи в поля. Багато промислових підприємств через війну не відновили, не стали споживачами чи зменшили споживання пального. Тому зараз фокус тільки на заправки. А на заправках, нагадаю, це 1/3 від всього ринку. На заправках останній тиждень, звісно, через постріли, через те, що вимикають світло, дещо зріс попит на бензини та дизпальне, які використовуються генераторами. Але це, знову ж таки, незначний обсяг, щоб диктувати якусь там політику там, чи черги формувати. Я б не сказав, що це великий обсяг, який став генераторами споживатися. Пане Олександре, ну а ці обстріли, це ж знеструмлення тієї самої залізниці, це перевезення об'ємів якихось певних пальномастильних матеріалів. Це якось впливатиме? Чи є запаси внутрішні на тих самих АЗС, які дозволять пережити ці от перепади із електроенергією? Звичайно. Це в день обстрілів і надалі там ще день-два. Для того, щоб ліквідувати ці наслідки, звичайно, всі, як і в будинках, де живуть люди, так і компанії, офіси, державні установи, вони без електрики переважно сидять і мало чого працює. Навіть є проблема, сьогодні почув, що є проблеми навіть з розмитненням, але вони тимчасові. От станом на зараз уже поновлюють фіксувати розмитнення нафтопродуктів. Тобто перші години, перші дні, звісно, впливовий тиск через ракетні обстріли на ринок нафтопродуктів. Але потім все відновлюється. І це ми бачили вже не один раз. І навіть ці черги, у нас же не перший обстріл по Україні, черги одразу після того, як відбій повітряної тривоги, на заправках ми бачимо ці черги. Але потім на наступний день на заправки ніхто не їде. Ну, критичний резерв пальномастильних матеріалів в Україні вже якісь є, які дозволять нам, хоча б там... Звичайно. Ми цієї осені прожили з надвишком нафтопродуктів. Там було декілька причин. Не потрібно пояснювати там ці причини, але ми прожили цю осінь, там, сподіваючись на попит серед аграріїв, але його не стало, здебільшого через окуповані території. У нас був достатній запас нафтопродуктів, який тепер поїде на заправки і задовільнить той попит, який через генератори у нас виник. Гаразд. Як тоді буде формуватися нова ціна, зважаючи на те, що європейський, я маю на увазі нова ціна на пальномастильні матеріали, зважаючи, що Європейський Союз запроваджує ембарго на російську нафту. І Росія в відповідь погрожує перестати постачати нафту тим країнам, які от запроваджують це ембарго. Як це взагалі на ринок може вплинути? Ну, дивіться, мова йде переважно про європейський ринок. Але ми залежимо від європейського ринку. Прошу? Але ж ми залежимо від європейського ринку. Звичайно. Те, що відбувається на європейському ринку, має пряме відношення до нас, бо ми там, переважно там, зараз купуємо нафтопродукти. Ви абсолютно праві. Нафта, яка зараз припиняє до вступу санкцій, до 5 грудня, постачатись до Європи, вона йде в інші країни. Це переважно Китай і Індія. На жаль, ні керманичі, ні населення цієї країни зовсім не розуміють, що у нас відбувається. Вони не розуміють, де ця Україна і що таке війна. Добре чи погано,
для них. Не знаю, нікому не бажаю таке пережити, але маємо те, що маємо, як казав президент України. Європейці, теж в мене є питання, чому так довго ці санкції впроваджуються? Чому дали 6 місяців і 8 місяців на те, щоб вони переорієнтувались на інші джерела постачання нафти, сировини та нафтопродуктів? Ну, в нас іде війна, нас вбивають вже сьогодні. І це йде 9-й місяць. Чому не дали, ну, чому ці санкції не вступили там, не знаю, в серпні, в липні? Нам потрібні рішення тут і зараз. Я думаю, що не всі відчувають, що в нас тут відбувається. Зараз, якщо про поточну ситуацію говорити, напередодні санкцій у нас навпаки нафта взяла і впала там на 7% от з початку листопада. На 7% у нас в Європі впало котирування. Це дуже хороша новина для тих ринків, де ці 7% відображаються. На жаль, в Україні ми отримали зовсім іншу ситуацію. У нас заправки там на гривню на 2 підняли ціни. От питання, що стало чинником для цієї події. Тобто ситуація із ембарго на ціновій політиці в Україні не повинна позначитися. Ну, принаймні, ми вже хоч трошки звикли до цих цін, які бачимо зараз на стелах. Поки ми цього не бачимо. Зараз, виходячи з тих цін на АЗС, я думаю, що нам вдасться зберегти цінову політику на роздрібному ринку нафтопродуктів. Бо там є великий проміжок між закупівельною ціною та ціною реалізації. Ну, Європейський Союз каже про те, що до кінця року вони обмежать на 90% обмежать постачання нафти до Європейського Союзу. Тобто ця нафта це зразу буде спожита Китаєм і Індією, тому що там просто кажуть, ну, небачена кількість танкерів фрахтується в той бік. Звичайно, і там ціна хороша. Наразі російська нафта продається за ціною там в 2/3 від тієї, яка є на світовому ринку. Грубо кажучи, якщо зараз нафта $90 за барель для всього світу, то на російську нафту ця цінник в районі $60 за барель. І цей цінник збережеться в ембарго, чи він може бути меншим? От вирішується, щоб була така, знаєте, стеля для російської нафти. Там питання, хто каже, потрібно встановити 60, хтось каже $65 за барель. Я б, чесно кажучи, більш радикально до цього підходив і встановив би ціну ближче до собівартості видобутку. А аналітики світові кажуть, що в Росії собівартість коливається в районі $20-30 за барель. От ближче до тих значень потрібно рухатись, бо якщо буде 60, то це виходить 100% ще націнка буде. А за ці кошти, повірте, можна купити ще там мопедів в Ірані і закупити електроніки для ракет, які будуть поцілити по Україні, як ми бачимо вже по Польщі. Дякую, пане Олександре. Спасибі за ваші коментарі. Олександр Сіренко був з нами, аналітик консалтингової компанії «Нафтори».